Сидя прямо за концертом побачили. І це мене зірвало статті. Зараз ми знайдемо собі довші мікрофони. Народ, насправді наша поява, якби тут зовсім така не випадкова, тому що морфіни казали, о, народ, коли ви до нас приїдете, хоча б ви своїми крутими і найзірковішими особами, хоч якось розбавити наш концерт, то на нас ніхто не прийде, нас ніхто не знає. Та ладно, а прийшли типу нас слухати. Кому ти нафіг треба? Чувачка, половина зала тебе хоче вжарити, розумієш ти? Підніміть руки, хто б жарив би Жуковську. Дівчата, ні! Дівчата, да! Це все пусте, насправді. Як кажуть у нас, де? В Палістині. Про Палістину не будемо говорити. Ми понаїхавші, розумієте? Для нас то важко, ми приїхали в Київ, тут багато людей, всі не по-нашому говорять. То трохи дивно. Ми зараз будемо вас мучити. Ми обіцяли силу селену сюрпризів, подарунків, приємностей, аби ви, окрім емоцій, взяли з собою ще щось таке от матеріальне. В нас є подарунки від гурту Morphin Suffering. Ми будемо робити невеличкі конкурси, але знущатися ми любимо над людьми. Давайте так, мені зараз треба двоє хлопців, двоє дівчат. Ох, народ, ми кочені, ми знущаємося. Давай, дивись, я візьму того чувака в майці. Ходи до мене. Виходь, виходь, о ти, да-да-да. Ти вибирай дівчат. Ти в дівчатах пройшов, я ж не буду розказувати, давай, що я вибрав одного чувака. Бананами робиш. Я вибрав одного чувака і виберу ще одну дівчину. Так, і ти, так, чуваків є, тепер дівчат, хлопці, опускайте руки, ще буде ваш шанс. Ти сліпнота якось витягнув? Так. Корі, це ти? Схудав? Пацан, їсть щось? Так, я вибираю двох дівчат. Дівчата. Дівчата, чуваки, попускайте руки. Ходіть. Дівчата, хто хоче? Ви... Але хай хлопці вам поможуть вилізти сюди. Та ви ж... Давай, давай ти. Дивись, яка тут красива дія, а ти вже вибрав. Давайте тоді домовимося на наступний конкурс, ви її витягуєте. Тепер дивись, ти здоровий, ти до меншої. Ставайте так тут сюди, в цю сторону. Ні-ні-ні, та все, розійшлися, все, забули. Подружки, блін, вже спелись тут. Чувак, їсть щось, ти що? Тебе навчити майонез їсти? Хавай майонез, гамбургери хавають, що? Дивіться, в нас є звичайна харчова плівка. Ви дивилися серіал, такий був прекрасний, називається «Декстер», та? А ви знаєте, як «Suffering» перекладається, та? Так от ми зараз будемо трішечки страждати. «Suffering» — це? Не ви. Муки, страждання. А він буде в нас страждати. Чуваки, коротше, ваше завдання зараз в цьому конкурсі просто тупити і торгувати своїм обличчям. І все. Дівчата, вся робота падає на вас. Дивись, я тобі віддаю рулон, дивись, я навіть бачиш відтягнутий, тут плівка харчова. Одразу підказую. Зараз я розкажу. Одразу підказую, якщо сильно смикати плівку, вона має властивість так розтягуватися, рватися, і вже потім і не розмотаєш. Чи що треба так помірно, в одному темпі, гарненько собі буде зараз замотувати свіже оздоблене тільце. Чоловіче, яке там явно в слемі десь і в мощі, десь там отрипало кілька разів по ребрам, і може вирубитися. Так що, народ, хлопці, ваше завдання просто стояти і тупити. Дівчина зробить все сама. Головне, аби не задіювала зуби, тому що це, як мінімум, боляче. Ну, якщо зрозуміли. А, ви ж діти, ваш нема по 18 ще. А як про мені ти тут розказуєте, розумієш? Фу-фу-фу-фу. Коротше, чувак, як тебе звати, до речі? Сергій. Сергій? Питай. Як вас звуть? Тор. Як? Тор. Його звуть Тор. Ні. Тор? Його звуть Тор. Тортик? О, радше так. Тортик більше схоже. Я бачив серіал Тор, він здоровий мужик. Як вас звуть? Живчик. Тор і Живчик. А мені вчилось Лівчик. Як тебе звати? Надя. Надя. Сергій, Надя, в тебе якісь кончені. Коротше, народ, все. Зараз музика, ні, не буде музики. Будете, народ, ви будете хлопати. Зараз по моїй команді я засікаю якусь там хвилину-дві. І дівчинка, яка найкраще запакує своє нове свіжоспечене тільце, яке буде мучитися, тому що в цьому поліетилені, повірте, дуже спекотно. Тут і так жарко, а вони будуть зливатися потом так, як треба. Ви стоїте просто, можете ваше крутитися максимально. І то, з дуже з помірною швидкістю. Отже, ваші облиски, ваша підтримка нашим двом жертвам. І нашим двом свіжоспеченим декстерихам. Ми декстерихи. На три, два, один. Поїхали. Поїхали. І голову не мотай, задихнеться. Хоча рот лиши, щоб він дихати міг. Бачиш, яка вона? Точно декстер.
кидати все те щастя, да? Туди і так в те Київське море всі скидають, все, що можна тільки. Дивись, вона його, оця шарить, риба гниє з голови, в неї труп теж з голови гниє, ти розумієш? Ця перед тим сказала вибач і чемно почала... Відтібни її кабель, а то вона зараз тебе ще туди примотає, ти розумієш? А руки склав так. Він готується вже до того. Тобі треба було вдягнутися, знаєш, так як готи. В чорному. Рвані колготи. Рвані колготи. Труну з собою принести. Лягти і сказати все. Ти розумієш, що там вибрали ви такого... Але дивіться, той здоровий, його більше намотувати треба, розумієш? То йому вистачить максимум десь до грудей. Але все. Тебе Тор, а мене Сергій. Ну, вибачте, будь ласка, і живчик в мене. Коротше, Тор Сакс, ну, якщо по міфології брати. Прийде такий Серега, скаже, хто там Тор? Все, до побачення. Але у нас майже практично вже і завершення. Ми зараз побачимо, хто найкраще запакував. Але ж ви спостерігаєте, бо ви вибираєте своїх таких собі. Ну, можна ще їм поаплодувати, до речі. І Тор перейшли до шиї, і Тор перестав дихати. Знаєш, дивись, Жигавська, до кінця сьогоднішнього концерту від чуваків буде пахнути. О, вуха йому так класно зробити, тільки що було так. Від них буде пахнути, як не знаю, як від... Від конячки, а зараз від них буде зразу пахнути там під тим пакетиком. Дивись, замотала. Ну, там давайте всі... у нас ще є секунд 30, певно, на те все. Та ми вже просто в кайф подивитися, що вони з ними роблять. О, вона Надю зробила. Надю? Тора зробила Надю, якусь бабу Ваню. Так, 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 ще трошки. Ну, давайте ще 10 секунд даємо на те все. Давай, так, 9, 8, пробий йому рот, він задихнеться, пробий йому рот. 5. 4, 3, 2, 1, стоп! Стоп! Відривай! Відривай! Ну що, народ? Дивіться, тепер маєте визначити, ви то все спостерігали, це чемно сказала, вибач. Вибач. Достала ножа і зараз все те, домалювати картину. Давайте так, зараз ваше завдання, Тор, твоє, принаймні, хоча б спробувати покрутитися на місці і показати, як тебе запакували. Ваші оплески Тору! І, зокрема, як там Декстер Лівчик? Лівчик. Лівчик, Лівчик буде. Ну і наш другий труп, жертва, Сергій, і ти теж покрутись, спробуй якось. Я такий був сьомий сезон серіалу «Декстер» в «Атласі». Ваші оплески Тору і Живчику. А тепер ваші оплески Сергію і Наді. Дивись, ну ми нікого ображати не будемо, ви поки що стійте так в упаковках. Розказую, які ми сьогодні даруємо призи. Я думаю, ви помітили, у нас нові футболки, зовсім абсолютно новий мерч від Morphin Safari. Там при вході вони є. Їх наглі і такі багаті мажори можуть собі купити. А дуже наглі і дуже хитрі можуть їх виграти в нас безпосередньо. Так от, сьогодні що Сергій, що Надя отримує, вони там можуть, ви можете вибрати, що захочете. Ви підете зі мною і виберете будь-яку фігню, яка вам сподобається з мерча. Диски, футболки, тому що ви сьогодні офіційно названі найкращим Декстером і жертвою на концерті Morphin Safari. Є приємні бонуси з автографом. Так, дивіться, це плакати з автографом, тримай поки що за нього, ще це твоя жертва. Це вже так, щоб заохочувальні призи, ти теж тримай. Але стоп, не здирайте плівку. Давайте, народ, чуваки, підійдіть ближче до сцени, так, щоб ви могли руки підняти, а ви підходьте помаленьку, підходьте до краю сцени. І стоїте телефон прибери, спинкою, ви розвертай спиною. Шмакали за всякі інтимні місця. Готові? Стоп, не падай! Що ти спішиш перебачка в пекло? Готові? Там руки є, там мало рук, Жуковська, почекай, що ж ти контролюєш? Посадять! Тора вб'єш! Тора! Тобі Локі прийде і тобі не зробить уроки. Так от, під ваші бурхливі облески дві жертви відправляємося! Пішли! Понесли їх туди! А поки то... Розпаковуйте їх там! Я думаю, вони так ще не каталися! Ще раз ваші облески нашим двом маньякам-жертвам! Серега, жертва номер один, вінер! Підходьте зараз туди до входу, я зараз спущуся разом з дівчинкою. Віддамо вам подарунки, народ, а ви знову зустрічайте тих, кого ви так чекали. Під ваші бурхливі облески, енергія у чистому вигляді, справжні, прості і доступні усім. Гуд!